6 липня комунальна водолазно-рятувальна служба за зверненням місцевих жителів вже вдруге здійснила обстеження Графського озера в місті Сміла. Цього разу щодо можливого травмування арматурою від колишньої споруди «Дельфін», яка була встановлена у 80-х роках в центрі озера. Водойму обстежили, місце знайшли. Залишки арматури знаходяться на глибині 6 метрів далеко від берегу, що не становить небезпеки під час купання та пірнання в озері, запевнили рятувальники. Обратилися віддихаючі міста Сміли, що переживають, що осталось, тут був раніше фонтан «Дельфін», що осталось основання «Дельфіна», щоб не травмуватися. Водолази обстежили даний участок, обнаружили основання «Дельфіна», воно знаходиться на 6-метровій глибині, 15-20 сантиметрів від дна. Ніякої травми ніколи в житті людина не отримає, ниряє або купаєсь. Все нормально, дно обстежене. Єдине, знайшли кувалду.